Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 жовтня орієнтовно становлять. Особового складу близько 67 тисяч 470 осіб ліквідовано. Танків – 2584, бойових броньованих машин – 5284, артилерійських систем – 1667, РСЗВ – 374, засобів ППО – 189. Літаків 270, гелікоптерів 245, автомобільної техніки та автоцистерн 4039, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1361 одиниця, крилатих ракет 350, спеціальної техніки 148, дані уточнюються.